У Тернополі батьків і дітей вчили, як протидіяти булінгу. Тати разом з дітьми слухали лекцію та відпрацьовували основні прийоми боксу. На захід прийшло 6 татусів з дітьми. Один із учасників – Микола Котик з двома синами. Чоловік каже, дітям потрібна увага і мами, і тата. Повинні цінити своїх дітей, цінувати час, проведений з ними разом, показувати на власному прикладі, як потрібно відноситись до життя, що спорт – це є здорово, спорт – це корисно. Також гостра тема булінгу на даний час також вона присутня в нашому суспільстві. І ми, батьки, повинні допомагати нашим дітям в будь-яких ситуаціях, які складаються в їхньому житті. Тренування для дітей проводив майстер спорту з боксу Володимир Шнуровський. Чоловік каже, бокс – це спорт, який вчить захищатися. Провели ознайомче таке заняття з дітками, показали їм, що таке бокс, чим його їдять. Дали діткам там поміряти рукавички, там вдарити там по мішечку, десь там плюс-мінус по лапі вдарити. Дали можливість там трошки попробувати, що таке скакалочка, що таке м'ячик. Участь у заході взяв також 6-річний Лукаш Куратов з дідусем. Ми з ним ще не ходили на такі заходи. Мені дуже сподобався бокс. Завдяки цьому можу захищатися. Тренінг щодо протидії булінгу проводила адвокатка Оксана Тесля. Жінка розповіла батькам та дітям, що таке булінг, чим він відрізняється від конфлікту, які є види булінгу та хто найчастіше потерпає від нього. Дуже часто від булінгу потерпають саме хлопчики, і саме хлопчики його чинять. І тому дуже важливо саме, щоб тати звернули увагу на цю проблему, для того, щоб уникнути або притягнень до відповідальності, так, або навпаки, щоб дитина не страждала. Це перший захід проєкту «Татохаб» у Тернополі, розповідає його координаторка Яна Шкуратова. Всеукраїнський такий проєкт, який направлений на згуртування дітей і татів, на сімейні цінності, на формування відповідального батьківства, татівства. Це про участь, залученість татусів в житті дітей. Проєкт «Татохаб» в Тернополі реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України» UA Fishing Club в рамках програми ООН з розбудови і відновлення миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. Також під час проєкту «Татохаб» у Тернополі для батьків з дітьми організовуватимуть пікніки, сплави річками, а також прогулянки на конях, розповідає Яна Шкуратова. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.